Українське село потребує реальної підтримки. Один із першочергових заходів – посилити фінансову самодостатність територіальних громад. На цьому завжди наголошує лідер радикальної партії Олег Ляшко. Він закликає колег здійснити реальні дії в цьому напрямку. Як зазначає політик, саме з відродження села повинно початися відродження всієї країни. Село – це колиска нашої України. І 23 роки у цьому парламенті всі розказують про те, що село гине. І всі намагаються його рятувати, і ніхто його не може врятувати. Можливо, ми нарешті зможемо вирішити хоча б частину проблем нашого рідного села. А там на балконі сидить світ нашої сільської нації, сільські голови, однодумці, побратими, люди, за якими стоять сільські громади. Десь вам і хвала від усього українського парламенту. Встаньте перед сільськими головами, вклоніться їм, бо вони годують нашу рідну країну. У них немає грошей, у них немає можливостей, але вони стоять. Це душа України. І нікому не дамо знищити рідне село. Я босими ногами там ходив, я пас корів, я пас телят. І я хочу, щоб в нашому селі були корови, були телята, були свиноферми, були школи, десятки, клуби. Підтримуємо село, підтримуємо Україну. Ляшко пообіцяв, що його фракція у парламенті зробить все для того, щоб до українських сіл поверталася молодь, відроджувалися фермерські господарства та налагоджувалося життя.